Попри хворобу і війну, Любимівська територіальна громада приросла новим спортивним інфраструктурним об'єктом у центрі села на прилеглій до тамтешнього будинку культури і ліцею території став до ладу футбольний стадіон стандартних розмірів з трав'яним покриттям, про який місцеві мешканці і школярі мріяли давно. Втім, на заваді його зведення спочатку була епідемія коронавірусу, потім розв'язана Росією війна. Зрештою, завдяки зусиллям і наполегливості депутатського корпусу сільської і районної рад, задумку у підсумку вдалося втілити у життя. Ми цю подію запланували ще кілька років тому, але, на жаль, через війну ми не могли це реалізувати у 2022 році. Але все ми розуміємо, що час, час плинає, а молодь підростає. Ми все одно вирішили за свої власні гроші громади нікого не привлекати. Ми самі зробили цей стадіон, і ми дуже вдячні, що ми сьогодні. Маємо, можемо бачити молодь, яка буде грати і буде дорослі, буде міцнити на цьому полі. Подібні слова обидва в унісон мовили у ході стислої урочистої церемонії відкриття стадіону, які побажали успіхів усім мешканцям громади і особливо дітлахам, які від сьогодні стали повноцінними господарями цього затишного спортивного об'єкту. Останнім голова сільської ради Євген Широких вручив м'ячі для занять з різних ігрових видів спорту, цілу сітку суто футбольних таких для тамтешніх вихованців філіалу народного клубу Дніпро разом з комплектом манішок для тренувань та кутовими прапорцями, презентував виконавчий директор асоціації футболу Дніпро. Петровської області Ярослав Дерев'янко, після чого він задоволенням і впевненістю заявив про те, що завдяки споруді на мапі регіону з'явився новий осередок гри мільйонів. Інфраструктура – це дуже важливий крок, який робиться в наших громадах. І Любимівка є однією з цієї громади, і пан Шираки, голова громади, є тим чоловіком, який пікується про здоровий спосіб життя своєї громади. Я дуже дякую всім доречним до відкриття цього нового стадіону. Ми сподіваємося, що тут кожного дня будуть грати діти, будуть грати дорослі команди. І ще однією локацією, однією командою на теренах Дніпропетровської області стане більше. Сьогодні створений великий футбольний стадіон, який є наймасштабнішим спортивним об'єктом в громаді, який дозволить розвиватися фізично, проводити більше змагань, залучати громади більше дітей і досягати спортивних досягнень результатів. Все дуже добре, тому що спорт це запорука міцного здоров'я, а діти це наше майбутнє. Захід шанував та привітав також голова Дніпровської районної військової адміністрації В'ячеслав Мамонов. Після чого своєрідним розігрівом масштабного свята, яке розгорнулося прямо на футбольному полі, стала руханка, у якій взяли участь практично усі його учасники і гості. Далі мало місце саме цікаве до громади. Завітали чотири тренери проекту «Spirit of Soccer», який реалізується на теренах нашої держави Асоціацію аматорського футболу України спільно з одноіменною міжнародною організацією за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки та однієї з. Програм, спрямованих на зменшення можливих наслідків небезпечного та незаконно розповсюдженого застосування військової зброї у цивільному середовищі для всіх бажаючих дітей, а таких виявилося близько ста. Наставники провели відкритий фестиваль футболу. Він включав в себе чотири спортивні станції, на яких кожен тренер пропонував дітлахам різноманітні вправи, у ході яких вони розповідали про небезпеку мін, уламків ракет, а також дотримання умов безпеки і захисту та безпеки у випадку знаходження цих клятих російських подарунків. Окрім цього, звісно, було багато ігрових вправ з м'ячем і без нього, естафет і всього такого іншого, що пов'язане з грою мільйонів і стане у нагоді у навчально-тренувальному процесі, підготовці до майбутніх матчів, турнірів і змагань. Хочу в першу чергу подякувати голові громади Любимівської територіальної громади за те, що зробили таке поле вагомий внесок у розвиток дитячого спорту і надали такі належні умови для тренування дітей. По закінченню фестивалю всі учасники отримали цікаві подарунки та солодощі і за традицією сотрафувалися на загальну світлину на згадку про сонячний яскравий ранок вихідного дня, початку травня 2024 року, коли у Любенвській громаді став до ладу новенький стадіон.